Господом Богом, люди добріші, серцем тепліше у час безнадії, словом лікують душі, що грішні, і не залишить нікого в біді. З Господом Богом сонця повінця, навіть тоді, коли хмарно бува, часто схиляю радо колінця і промовляю молитви слова. О, всемогутній, Боже єдиний, тихий мій голос почуй з небес, хочу, щоб нині кожна людина знала і славила тільки Тебе. Тільки з Тобою будем добріші, серцем до серця дорогу знайдем. Світ збережемо і досі ще грішний, словом Твоїм, що запалює день. Амінь.